Новорічну красуню слід вирощувати щонайменше 5-6 років, щоб вона створила новорічний настрій у нашому домі. Розкажіть, чи можна визначити вік ялинки і як це зробити? Звісно, це все можна. Це все робиться елементарно. Ось дивіться, воно перший ярус, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Оце 6 років вона росте і 2 роки із сімена вона піднімається. Оце, тобто виходить, такі ялинці 8 років? 8 років, так. Да. І оце наша красуня така виростає. Лісник Іван Юрійович доглядає за деревами понад 5 років. Каже, це копітка праця. Забирається шишка. З шишки вибираються сімена. Сімена засіваються в ґрунт. Рік-два вона в ґрунті, потім посад машинами висаджуємо на плантації. На плантації вона перебуває десь 4-5 років. І тоді починаємо їх збирати. Рубати на Новий рік, людей радувати. За рік українська сосна виростає на 20-30 сантиметрів. Кримська ж збільшується на 40-80. Різниця між сосною звичайною і кримською полягає в тому, що в сосни звичайної сама іголка довша, а в сосни звичайної трошки менша. Це залежить від покупця. Щодо вподоби покупцю, те він вибирає. В даному випадку я спостерігаю тенденцію, що сосна звичайна більше користується попитом на ринку. Микільське лісництво простяглося на 8 гектарів, на кожному до 8 тисяч ялинок. Щоб різдвяні красуні краще росли, щороку насадження проріджують. Саме ці дерева й потрапляють на ялинкові базари. Одна з ялинок дісталася й телеканалу «Відкритий». Яна Степаненко, Андрій Лада, Open News, телеканал «Відкритий».